Як ми анонсували, Богдана Сірків, гість нашої студії, голова громадської організації Львівська обласна спілка соціального захисту бійців АТО та сімей загиблих. Доброго вечора, я вас вітаю. Вечір. Ми бачили щойно сюжет. Скажіть, у Львові і на Львівщині скільки ви знаєте таких історій і скільки бійців, ну ми називаємо це російсько-українська війна, тому що насправді це ніяка не антитерористична операція, як назвали це наші можновладці. Скільки таких історій ви знаєте? І, можливо, якісь найбільш резонансні, розкажіть. Насправді, це є українсько-російська війна. Навіть в нагородах бійцям АТО, коли їх нагороджують, в книжці пише українсько-російська війна. Ну, це є правда. На жаль, бачите, не хоче ні наш президент, правда, ні наш генстаб назвати. А це. Таких історій в нас на Львівщині є в кожному селищі, в кожному селі, в кожному містечку. Тут мова йде про 2 гектари сільськогосподарської землі. Ще крім цієї земельної ділянки, бійцям АТО належиться в місті Львові 10%, в містечках 15%, в селах по 25% під будівництво. Угу. Тобто для мешканців Львова про 2 гектари це, напевне, буде великою розкішю. Вони не можуть зараз 10 сотиків десь знайти. І це. Ви знаєте, що ми протягом 3 тижнів стояли під ОДА, щоб забезпечити, взяли в міської ради землю в районі Білогорча, села Земноводівської сільської ради, де ми поділили по 6 сотиків, щоб хоча б щось хлопці могли затримати. Тому ситуація по 2 гектари дуже, дуже така, ну, мало відсотків, не знаю, може 10 хлопців Львівщини отримали цю земельну ділянку. Ну, а як часто до вас приходять і кажуть, поможіть нам, тому що? Це дуже часто, це кожен день і кожної години і весь час. Саме більше роздали земельних ділянок під садівництво, але це земля, скажімо, в болотах, в лісах, на цвинтарях, як наші хлопці говорять. Вам не видається, що от виходить на тобі Боже, що мені не гоже? Оце дають кому, що де в селі не потрібно її клаптик землі, вони це віддають бійцям АТО. А де є хороша земля, ніхто, звичайно, ніяке село не погодиться щось хороше видати для бійців АТО. Тому оця боротьба з чиновниками, з цією бюрократією, тим більше зараз вийшов новий закон, зараз взагалі все припинено, бо вийшов новий закон з червня місяця, де мають сплачувати оцих 25% від землі. І це в зв'язку ще з тим, що зараз йде територіальні громади, і всі землі входять в територіальну громаду, також проблеми. Можна сказати, останніх півроку призупинено якісь видачі якісь земельних ділянок. От доробляються всі документи, які були старі, крім Білогорщі, яку взяли, і також хлопці зараз віднайшли хорошу ділянку, також по судах ходили, рік судилися з бізнесменами. То ви кажете, поклали. Хлопці самі вже шукають, так? Замість того. Ну, хлопці разом з нами, так? Ми ходимо по селах, кожна організація йде, шукає між собою, одні з другими спілкуємося, одні з другими ділимося, бо самотужки ти нічого не виб'єш. Ви знаєте, що в нас були суди, де ми судилися, і апеляційний суд виграв, і в Києві виграли суд. Так зараз почалися маніпуляції, бо ця земельна ділянка заросла лісом, що це ліс. А хлопці взяли в підберіздцях земля, де торфи заросли лісом. Вона була не цікава нікому, там ніхто не кричав, що ліс. У нас більше половина земельних ділянок це є, це не є ліс, це є самозасів, де позасівалися землі. Вони нікому не придатні, тому вони видаються. Тому зараз земельних ділянки для видачі, для бійців, то дуже великі. Я зрозумів. Скажіть, а як чиновники реагують? Ви можете, напевно, порівняти, от коли був лише початок війни, я так, ну, ми теж спостерігали за цим явищем, вони нібито прихильніше ставились ще до вояків, а зараз уже от всі кажуть, змучились. Так? Як чиновники взагалі реагують на законні вимоги бійців російсько-української війни? Ну, ви знаєте, я би навіть так не сказала. Добре. Що колись були? Нам також ставляли палки з колесами, що зараз. Зараз воно вже більш хлопців, в 2014 році, ще в 2015-му ще всі воювали. Зараз вже є більше демобілізованих, є більше згуртованих хлопців, вже більше, і вже чиновники, влада вже не може так суперечити, як колись.
їм. Тому я б не сказала, що зараз гірше. Зараз питання з тим, що йдуть територіальні громади, mm-hmm. що призупинена видача отих земельних ділянок. І села під будівництво не мають розроблених детальних планів. Щоб видати землю, її треба спочатку в детальний план села внести, а тоді аж роздавати. І тому воно затягує цей процес і все призупинено буквально. Гаразд, окрім землі, з якими проблемами до вас звертаються найчастіше ті, хто вже повернулися з війни, або ж родичі тих хлопців, які загинули там? Соціальний захист. Соціальний захист, як у Львові ще почали видавати, але у Львові є 5 тисяч бійців АТО, і зараз є програма, так, на лікування видаються кошти, також видаються на оздоровлення дітей, батьки яких були 45 днів цього року. Але тих бійців, які вже прослужили минулого року, тим же дітям не надається ні матеріальна допомога, ні хлопцям, бо 100 тисяч йде по черзі. Поки що видали 600, біля 650 бійцям, а то по 100 тисяч, а остальні ще не мають такого забезпечення. Плюс робота. От зараз дуже тяжко знайти себе бійцям у Львові з роботою. А порадьте, куди можна їм звернутися? І чому, як ви кажете, дуже важко, чому, як пояснюють, чому не хочуть брати таких людей на роботу? Ну, як сказати, брати? Я знаю, що є деякі запрошують, але хлопці, які бачили війну, йти працювати і бачити ту несправедливість, яка відбувається кожен день, їм це тяжко в собі переносити, і дуже часто вони не витримують, вони не можуть змиритися з тими умовами, які їм пропонують. Тому дуже багато зараз є в нас безробітних, які себе не можуть в тому житті знайти, і тому йдуть, підписують контракти, йдуть далі служити, захищати. Ви знаєте багато таких історій, є, так? Так, які себе не знайшли, скажімо так, в мирному не житті. Не можуть знайти і вертаються назад, бо там вони один з одним пліч-опліч. Тут вони вже приходять, вже в кожного своя сім'я, кожен вже більш тягне на себе, кожному вже більш треба ж забезпечувати сім'ю, і тому вже немає такої єдності, як в них була там в окопах. Там вони один за другим більш були, стояли грою, як то кажуть, так? А часто ви спілкуєтеся з родичами, і що ви їм пояснюєте, як краще себе поводити, щоб боєць подолав оцей поствоєнний стан, от як його називають. Порадьте, як їм краще поступати в цьому випадку? Ви знаєте, я сама мама бійця АТО, і скажу, як то поступати. Якраз розкажіть з вашого випадку. Ну, навіть не знаю, це треба набратися терпіння. І спочатку, поки от це все він звикне в це життя, тільки терпіння, молитва і віра в найкраще. А вашого сина ви шкодували чи навпаки, навпаки дозволяли йому самому от після війни? Ви розумієте, він навіть не питав, він робив, от приходив, ставив вже мене до того, поступив перед попутку, фактом, вже так. Перед фактом, він не питав поради, він сам, звичайно, ми з чоловіком не заперечували, старалися його підтримувати, старалися, щоб він менше нервував, бо це також до добра не доводять нерви, і помаленьку воно трошки втихає, але наслідки війни, ми знаємо, що вони ще дуже-дуже довго, щоб в них прийшли. На жаль, це так. Це дуже шкода сімей, дружин, деколи не розуміють, деколи батьки ще змирюються, а от дружини, це дійсно є дуже багато, де сім'ї розпадаються, і дуже хороші сім'ї. І це, а що дружинам порадити в такому випадку? Теж молитися і трошки змиритися. Закрився собі, не витягувати в нього, не залазити в душу, почекати, коли він сам захоче виговоритися. Оце коли ти залазиш в душу, ти ще більше в нього супротив. Тому краще почекати, трошки перетерпіти оце все, щоб пройшло. І життя налагодиться. Все-таки повернемось, ви казали про працевлаштування, про те, що є проблема, так? Які є центри, куди можна звертатись у Львові? І, можливо, ви знаєте навіть і підприємців, фірми, які охоче візьмуть на роботу таку людину? Дивіться, в нас у Львові є центр зайнятості. Угу. Всі хлопці, які приходять з війни, стають туди. Там також проводяться з ними співбесіди, там проводяться навчання, де про
приходять кожного місяця, здається, з підприємців, які готові взяти їх на роботу, де їм все це розказати. Тобто пропозиції все-таки є? Пропозиції є, але пропозиції, ми розуміємо, які в нас у Львові зарплати. Не прокормиш сім'ю, коли в тебе дружина і двоє дітей, за таку зарплатню, де треба працювати зранку до ночі. Тому от виникає таке питання. І підкажіть, будь ласка, ви також і займаєтеся сім'ями загиблих. З якими вони найчастіше приходять до вас проблемами? І найголовніше, чи держава виплачує таким сім'ям компенсацію, яку вона зобов'язалася? Чи все-таки у Львові із цим теж є проблеми, чи немає? Компенсацію виплачують. Не виплачується тільки тим, де були проблеми. У нас є багато, є пару сімей у Львові, які належним чином не оформлені, де частини подали як самогубці, або де є, що алкоголь в крові. При тім, що батьки знають, що дитина ніколи не вживала, при тім, що є докази, що він не самогубець. Але є такі частини, які, на жаль, писали, це не наші львівські, які ці документи, і тим більше ми знаємо, що... Назвати це не бойові втрати, так? Так, і ми розуміємо, що там міліція також, в Донецькій, Луганській, вони не на нашому боці, тому і такі не сприяли. Тому є такі проблеми, де не виплатили, але в нас... ОДА виплачує, місто йде теж на це, допомагають таким сім'ям. І ви знаєте, що держава забезпечує ті сім'ї, які не забезпечені житлом. І зараз у Львові цього року вже буде зданий будинок для тих сімей, які, в яких норма перевищує цей прожитковий, не прожитковий, а житловий мінімум проживання для сімей. Де будинок? На Підголоску, 53 квартири, які будуть роздані сім'ям загиблим, інвалідам першої, другої групи. Також там ще залишаються квартири, зараз будуть прийматися рішення, кому вони будуть останні надаватися. Ну, насправді це позитивно, і, напевно, на цій позитивній ноті ми завершимо нашу розмову. Дякую вам. Нагадаю, гостем нашої студії була Богдана Сірків, голова громадської організації Львівська обласна спілка соціального захисту бійців АТО та сімей загиблих. Ми говорили про те, як охоче, а іноді і частіше неохоче видають землю бійцям російсько-української війни, що в області, що в нашому місті, а також говорили про те, де такі воїни, які повернулися із війни, можуть знайти роботу та правову допомогу.